Невиплату зарплат працівникам шахти Капустіна на Луганщині розслідує Лисичанська прокуратура. Про це повідомила прес-служба прокуратури області. На цей момент 31 гірник відмовляється підніматися на поверхню, розповів новинам на Першому керівник Федерації вільних профспілок України Михайло Волинець. Страйк через невиплату зарплати триває третю добу. Копальня належить держпідприємству «Лисичанськвугілля». З 2015 року працівникам цієї шахти заборгували майже 100 мільйонів гривень. Це три повних зарплатних фонди. На підприємстві розповідають, проблема в тому, що копальня не приносить прибутку. В місто Лисичанськ виїхали лідери незалежної профспілки керівників України на чолі з Олександром Абрамовим і також юристи. І на шахті Капустіна в даний момент відбуваються збори за участю дружин і дітей, і інших небайдужих жителів міста Лисичанська, робітників з інших шахт, які обговорюють питання про невиплату зарплати, яка склалася ще з 15-го року. Частково 16-го року, 17-го року. Тільки прийняли на Верховній Раді, це останній день, по місяцю 294 мільйона. Це господдержка і плюс те, що ми добудемо, там ми добуваємо порядка 24 тисяч, нам ще цих средств не вистачає, щоб закривати повністю зарплату. Поэтому и сложилась эта обстановка по Лисичанскому углю, то не хватает денежных средств.